Okay, so I have this knocking noise, and it seems like it's coming somewhere underneath, just this like right side, you know, from where the engine is. So I can't tell, я не можу поняти, чи це колесо, ну не колесо, а щось там зв'язано з колесом чи що, бо воно міняється зі скоростю. Я думаю, спочатку може рульове, але по рулю нічого не б'є. Може drivetrain чи що, я не знаю. Щось, в общем, якийсь такий звук. Що, чуйте його. Набираєш скорость, воно швидше. Тоді як набираєш скорость, воно якось менше чути. А тоді як спускаєш, тормозиш, то воно хуже. І опять, як коли. Але щось воно сильно вже громке стає. І от зараз теж постоїш, воно десь там тарабанить. Набираєш скорость, його почти не чути, дуже мало чути. Зараз при такій скорості воно дуже хорошо чути. Набираєш тихенько, почти не чути. Все с той стороны, с левой, с водительской стороны. При цій скорості чути. Вище 40, воно чути його. І на поворотах не завжди чути.
де щось там десь дрожить, я не знаю, я тут під панелі вроді все. Не знаю, чи то воно то саме чи ні. Ось. Miles per hour. These speeds are like 20 to 30 miles an hour. You can hear it sometimes you can't. It varies. I think it depends on which way your steering wheel is pointed when you're coasting.